Усім доброго дня. Сьогодні ми поговоримо з вами про спекуляції на ринку акцій Америки. І мені цікаво, сьогодні буде дві акції, дві компанії. Одна буде лонгова, інша шортова. І так, ми бачимо з вами на екрані графік денний для першої компанії. І буде так званий пробій з закріпленням вище за рівень по цьому червоному бару на рівні $91.62. Ми бачимо тут пробій з закріпленням вище цього рівня, і якщо сьогодні відкриється десь по ціні 94, а краще $95, то можна спробувати спекулятивну угоду. Покупочку з зрозумілим захисним ордером типу стоп-лос нижче за рівень цей, наприклад, по $91. Ну, а тек-профіт, наприклад, ну, треба порахувати, щоб було не менше, ніж 3-4 к 1. Але, ну, наприклад, так, сходу десь по $120 можна забирати свій тейк. Це перша компанія з тікером LNTH. Інша друга, навпаки, вона падає, і ми можемо спробувати її, як то кажуть, зашортіть. Тобто, коротка угода, продаж, спекулятивна, нижче за рівень ось цей, по червоному також. Мінімальна вартість його була $4.73, і якщо сьогодні відкриється десь по ціні 4.36 або нижче, можна спробувати на відкаті зашортить, наприклад, по 4.50. А вже ж не забувайте про захисний стоп-лос. Я б його встановив, наприклад, за максимум цього бара по вартості десь 4.90. Майте це на увазі. До нових зустрічей, ще побачимось. Бережіть себе.